Вот это все выбило. Не одна форточка только осталась, одна форточка. Это все выбило. Также и в комнате одна форточка осталась. Під час нічного ракетного обстрілу Дніпровського району Запоріжжя 9 жовтня пенсіонерка Ольга Дроздова отримала поранення від розбитого скла. Я піднялась, не пам'ятаю, куди я, або вийшла к балкону. І на мене стекла всі пішли. Хорошо, я ще жива осталася. Я, наверное, закрыла, потому что у меня была и переносица в крови, и все руки в крови. Я выскочила в коридор, кричу, а вся в крови. Потом дверь на меня падает, входная. Після обстрілу її прооперували і витягли уламки скла з ока у міській лікарні номер 3, розповідає жінка. Скло від вікна потрапило у праве око. Травма військова, швидкою допомогою доставлена в міський центр травми та опіки очей. 3 тижні отримувала допомогу у лікарні. Нині лікується за місцем проживання у поліклініці номер 9, каже Ольга Дроздова. Я лечусь до сих пор, не могу. Нужно оперировать срочно, потому что катаракта образовалась после травмы, после этого взрыва. У міській лікарні номер 3 68-річній Ользі Дроздовій готові зробити операцію завдяки міській програмі охорони здоров'я, каже директорка медзакладу Олена Івахненко. В рамках цієї програми міський бюджет фінансує придбання штучних кришталиків, розходних матеріалів, які потрібні для виконання оперативного втручання. І тому для пацієнта це загалом безкоштовно. По даним того обстеження, яке пацієнтка пройшла сьогодні, ми можемо прогнозувати, що зір буде в межах від 40 до 100%. Випадок із Ольгою Дроздовою є наразі доволі розповсюдженим, розповів завідувач відділенням мікрохірургії ока міської лікарні номер 3 Андрій Саржевський. Повної статистики ще немає, тому що агресія не закінчилася, але більше 100 людей вже прооперовані в зв'язку з діями агресора. У випадках проблем зі здоров'ям, пов'язаних із отриманням травм внаслідок воєнних дій, за допомогою, перш за все, слід звернутися до сімейного лікаря, радить юрист Дмитро Гладкий. Сімейний лікар вже на підставі огляду направить до вторинної ланки медичної допомоги або ж надасть допомогу самостійно і підкаже, куди саме звернутися для отримання такої допомоги. Я нагадаю, що відповідно до статті 49 Конституції України медичні послуги в Україні є безкоштовними і існує мережа медичних закладів, яке надає таку допомогу. Також передбачена і одноразова компенсація, яка надається відповідним підрозділом соціального захисту на підставі висновку СЕК медико-санітарної експертної комісії. Валентин Парасипкін, Андрій Варіонов, Максим Савчук. Суспільне новини, Запоріжжя.